знов професійне свято. Вересень приносить, дарують квіти щиро нам. Цей день, ця мить і неповторно, пані осінь, усе подібне чудеса. Яка краса навколо нас, ми дуже раді, цей тільки наш сьогодні день. Пишаюсь тим, що педагог, я вихователь, творець і приклад для дітей. А осінь з чарівними фарбами мандрує лісами і парками. Листочки дерев прикрасила, тополі, берези і ясени. Дарунок зробила всім осінь нам, чудовий день вихователя. 27 вересня, 27 вересня. Читають діти нам вірші, знов хвилювання в словах заплуталось маля. Нам так важливі дуже щирі побажання, все збережеться у серцях. А осінь з чарівними фарбами мандрує лісами і парками. Листочки дерев прикрасила, тополі, берези і ясени. Дарунок зробила всім осінням, чудовий день виховала.